Завдяки доказовій базі Служби безпеки України реальний строк ув'язнення отримав ще один агент Головного управління Генштабу Збройних сил Російської Федерації, більш відомого як ГРУ. Зловмисником виявився мешканець Херсонської області, який під час окупації частини регіону добровільно пішов на співпрацю з ворогом. Контррозвідка СБУ затримала його у травні цього року в Черкасах під час виконання розвідзавдання. Зловмисник вступив до Ліберально-демократичної партії Росії, яку до недавнього очолював Володимир Жириновський, і яка облаштувала свій осередок у Херсоні. Перебуваючи в лавах цієї партії, зрадник закликав місцевих жителів підтримати окупантів та приходив на російські блокпости, де пропонував свою допомогу у війні проти України. Таким чином він потрапив у поле зору воєнної розвідки РФ, яка згодом його завербувала і поставила йому завдання виїхати до Черкащини для збору розвідданих. Встановлено, що він прибув на територію регіону під виглядом переселенця для збору інформації про розташування об'єктів критичної інфраструктури, адмінбудівель, а також підприємств «Укроборонпрому». В подальшому фото та координати він передавав російським військовим для підготовки прицільних ракетних ударів. Наразі суд визнав його винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану, та призначив йому покарання довічне позбавлення волі.